Друзі, усім привіт! Трошечки сонечко, ну нічого. В процесі ремонту своєї Тесли я познайомився із Олександром, який працює на любе авто. І тут є малесенька інформація, якщо вас цікавить, залишайтеся, якщо ні, переключаємо далі. А саме інформація по пригону автомобілів. Олександр, добрий день вам. Друзі, це та людина, про яку я тільки що вам розказував. Олександр, мої вітаннячка вам. Як там зараз модно, коронавіруси, прошу, кролячу нашу лапку. Значить, ми до вас за інформацією. Зараз ми тут це штативчик поставимо. Так, слухаю вас, добрий день. Цікавить інформація, чим ви тут займаєтеся, що у вас тут відбувається, все як є. В двох словах чи в п'ятьох, як вам зручно? Саме тут, в цьому кабінеті, фактично, я займаюся внесенням всіх автомобілів, які куплені у нас попереднього дня, тобто вчора куплені автомобілі. Я їх сьогодні ідентифікую, хто купив ці автомобілі, вносимо всі в базу. І можна так сказати, що через мене приходять всі автомобілі, які куплені на компанії «Любе Авто», тому що я майже кожен з них аналізую. І в разі якихось застережень там, щодо документів або якихось, можливо, територіальних там питань, тобто автомобіль куплений в якійсь локації, такий, що може бути в подальшому проблемною, то я вже зв'язуюсь з американцями, там обговорюю з ними ці питання і стараємось вирішити ці всі проблеми, щоб у нас все відбулося, погрузка, загрузка, завантаження, доставка якісно і швидко. Олександр, до вас буде таке питання особисто від мене, яке тільки що в мене в процесі народилося. Якщо купляти автомобіль в дилера, ну, це проблема, з чим це може закінчитися, чи це взагалі проблема? Це проблема, про це вже, напевно, багато людей знають, що це є проблема, тому що багато хто з нею стикнувся в процесі. Автомобіль, який виглядає на аукціоні доволі цілим, мінімальні пошкодження, він заводиться і їде, багато приваблює покупців для себе, але ці автомобілі не завжди можуть бути хороші для покупок, тому що є такі, скажімо так, не дуже чесні перекупи, ми їх називаємо, чи автодилери, які купляють в страхових компаній автомобілі, грубо кажучи, підшаманюють їх, приклеюють скотчами фари, бампера і так далі, приводять автомобіль в більш якийсь менш продажний вигляд і продають його за якоюсь певною ціною, відповідно дорожчою, ніж той битий автомобіль. Але людина, купивши той автомобіль, може натикнутися на ряд проблем. Це починаючи від якості ремонту, з якою він був виконаний там в Америці, тому що для них вони зацікавлені в тому, щоб автомобіль візуально виглядав цілим і продати його. Оскільки ми не можемо всередину заглянути, як він зроблений, тому натикаємося на цю проблему вже по факту, коли автомобіль приїжджає сюди. Потім другий момент є, автомобіль може бути як і топлений перед тим, і може бути перекинуті якісь окремі елементи, такі як коробка, наприклад, блоки управління автомобіля, чи будь-які інші датчики, які не дешево стоять на сьогоднішній день, коштують. І той автомобіль також, коли вже приїде сюди, ми можемо стикнутися як з проблемою ремонту того автомобіля, проблемою електроніки того автомобіля, з двигуном, з коробкою, ну і ще з багатими речами, які вилізуть в процемі. Так само і ленджерони, і так далі. Тепер давайте підведемо. Значить, суть яка, якщо бачимо дилера, не торгуємо взагалі. Категорично. Ми відмовляємо всіх дилерські автомобілі не купляти. Бувають винятки, але з цими винятками треба бути дуже обережним. Тобто може продавати дилерська площадка автомобіль, який, скажімо, був в лізингу, лізингова компанія може продавати. Може бути продавати автодилер, де продавався цей автомобіль, тобто який був фактично новий, стояв на площадці, могли пройти якась помінь, чи дощ, чи град, автомобілі виставляються цією площадкою на продаж і воно вказує, що це продає дилер. Але автомобілі можуть бути практично нові, тобто з мінімальним пробігом. І ці автомобілі, якщо правильно вивчити, їх взяти Carfax, дослідити певну історію автомобіля, продавця так само вивчити, то можна ризикнути. Ми от привозили вже дилерські машини, які фактично пройшли хімчистку, якісь мінімальні ТО, заміна масла, фільтрів, і машина поїхала з мінімальними пробігами, тобто новий автомобіль 18-19 роки. Ми практикували це, але це, ну, виключно одиничні такі варіанти, які треба вивчати додатково, та і все рівно якийсь ризик в тому сидить. До вас пряме в лоб питання. Як бачите дилерів? Як ви їх відслідковуєте? Є список. Ну, наприклад, я проста людина, я дивлюся на Купарті автомобіль, та? І багато наших глядачів також, вони дивляться на Купарті, вони нічого не розуміють. Є ціна машини там, є купіть уже, є маса-маса набору.
Як взагалі ви бачите от цих же ж дилерів? Це ж якось має бути процес? Ну, по-перше, з досвідом ти вже починаєш їх відрізняти візуально. Тобто відкриваєш автомобіль і вже є сумніви певні, що це є страхова компанія. Перше, візуально. Візуальний. Друге, є ряд програм, тобто, які дозволяють по ВІН-коду перевірити попередні продажі цього автомобіля, тобто вбиваючи ВІН-код певні програми, вони є ряд безкоштовних і ряд є платних. Ми користуємося як тими, так і тими програмами. Я так легенько. Автоастат дає таку інформацію? Так, дає. Друзі, скажімо, 50-70% Автоастат покаже інформації. Є ряд програм, які витягують ту інформацію, яку Автоастат не показує, тому що з якихось причин там може автомобіль не відбиватися, не показувати його, не витягати цю інформацію. А в інших програмах вона ця інформація сидить, тобто присутня, і ми бачимо, що там були попередні продажі, і стан автомобіля був зовсім не такий, який він зараз продається. Перезводимо в суму. Якщо я знайшов на Купарті, я простий хлопчина, взагалі в тому не орієнтуюся, знайшов на Купарті машину, автомобіль, та, там, наприклад, Passat, забиваю його в Автоастат, і там все добре, купувати її не варто, бо треба ще робити додаткові перевірки, правильно? Ну, треба, звичайно, звернутися краще до нас, тому що сама людина з вулиці, наприклад, так як і ви, якщо не має доступу до самих торгів, ви не зможете цього купити. Угу. Навіть маючи досвід, ви, напевно, навіть маючи доступ до аукціонів, все рівно вам краще звернутися до фахівців, щоб проконсультуватися. Є питання, які стосуються документів, які присутні при продажі автомобіля. Теж, якщо купити автомобіль з неправильним документом, може автомобіль застрягнути там на півроку в Америці, поки його виготують, перероблять, скажімо так. А можливо таке, що і його не зможуть переробити цей документ. І є ще питання дислокації, тобто де знаходиться саме площадка автомобіля. Угу. У нас були випадки, що автомобілі, які хотіли дешевше купити клієнти наші, куплялися в Гонолулу, а місце знаходження автомобіля, це Гавайські острови, а місце знаходження автомобіля взагалі було в Австралії. Угу. Тому такий автомобіль доставити в Європу, ну, нереально. Тому відмовлялися від цих автомобілів, люди оплатили штраф, а все через те, що ну, не дослідили, скажімо, до кінця, не вивчили всю інформацію, що з автомобілем і де він знаходиться. Олександр, знову ж таки, я, як завжди, знаєте, як кажуть, компромісні питання задаю, ну така вже в мене робота, я бачу. Все-таки ви привозите багато автомобілів, правильно? Тобто, у вас не йде один автомобіль в місяць, у вас йде значно більше торгів і віддаєте кінцевим споживачам. Так. Все-таки при великій кількості. Бувало таке, що все-таки приїхав автомобіль, очікування були одні, а приїхав інші? Ну, звичайно. Буває таке там? Бувають. Є такий відсоток, звичайно. Хоча ми налаштовуємо клієнта, скажімо, вже маючи певний досвід, і бачивши пошкодження цього автомобіля, налаштовуємо людину десь на гірше. Але бувають випадки, що, скажімо, і ми цього не бачимо. Недавно приїхав до нас Тігуан, скажімо, ми розраховували там на невеликий, такий відносно коштовний ремонт даного автомобіля. Було пошкодження ходової частини. Там трошки дверка була, але коли ми підняли цей автомобіль, виявилося, що там все днище злизане, тобто і двигун, і коробка, і ланжерони, все було пошкоджене, тобто була якась така перешкода, ну, яку візуально не було видно, пошкодження знизу не було видно. Це найгірші такі пошкодження, які вони є найдорогі, в принципі, в ремонті, тому що це агрегати зачіпляються, які потребують дорогого ремонту, а візуально ми цього не бачимо. Фотографії, на жаль, так роблять страхові компанії, що нижні удари взагалі дуже ризиковані. Тоді що в нас виглядає? Виглядає в нас так. Я думаю, ми вже на завершення. Ви рекомендуєте, що якщо ми бачимо якийсь ремонт, його що, перемножати на 2, на 3, на 5? Чи як взагалі правильно робити, щоб людина була готова все-таки до таких несподіванок? Ми все-таки, маючи можливість, наприклад, оцінюємо вартість ремонту візуально, маючи ті фотографії і маючи... бачивши вже подібні пошкодження в автомобілях і розуміємо, до чого це фінансово і по часу може призвести. Але все рівно ми остаточної ціни клієнту практично ніколи не називаємо вартості ремонту. Воно так і правильно. Можемо орієнтувати, а потім вже коли автомобіль приїжджає по факту, збирається консиліум, грубо кажучи, автомобіль розбирається. Є відділ запчастин, є відділ рихтованих робіт, є відділ малярних робіт, і троє чи четверо людей, наприклад, одні описують запчастини, другі називають вартість роботи по своєму напрямку,
по малюванню, по рихтуванню. І тоді можна воєдино це об'єднати, вже озвучити клієнту орієнтовну вартість робіт, включаючи запчастини і включаючи роботи. Так буде правильно. Хочу вам подякувати, давайте пожмемо руку. Інформація, я надіюсь, буде цінна для тих людей, хто бажає пригнати автомобіль, щось для себе та й почерпнути. Усім, друзі, дякую. До побачення. Дякую вам. Гарного дня, до побачення.